Привіт, якщо ти новий на цьому каналі і не знаєш, що тут буде виходити, то тут відео по Роблоксу, Майнкрафту і по Stand of 2 та різним іграм. А ось ці відео. І де воно може знаходитися зараз? А, треба просунути, ну, думаю, що ось цього. Ні, що за чупакабра? Де? Я нічого не поняв, там було все чарне. Так, шукаємо суперників. Найшов я суперників, як говориться. Ну, якщо тобі сподобався цей трейлер, то підпишись на мій канал та постав лайк.